В Хуській міській раді нещодавно відбулась зустріч-дискусія представників ОСББ та приватних підприємців. Не поділили прибудинкову територію. І тут у нас виникло слідуюче питання. Багато у нас пройшло об'єднання ОСББ, 90% створення ОСББ на всій території нашої громади. Це нам дало можливість свій час вкласти багато грошей, грантових грошей, і зробити багато. Де теплоізоляція, де заміна покрівлі, вода, каналізація, електропостачання і ряд інших моментів. Що ми зараз маємо? Зараз у нас багато звернулося ОСББ, щоб ми їм передали користування земельну ділянку, щоб вони були повноправними господарями і таке інше. Цей процес у нас у громаді відбувається досить нормально, позитивно. Що стосується сьогоднішнього зібрання, то тут у нас трошки виникла така колізія. До передачі земельної ділянки на ній були побудовані два павільйони, в яких підприємці здійснюють комерційну діяльність. Зараз у ОСББ виникло питання, вони би хотіли, щоб цю землю забрати до себе під свою юрисдикцію. Ці підприємці заперечують, бо вони зробили ці свої павільйони, вклали певну суму грошей і таке інше. Тому наша сьогодні перемовина з ними, я хотів і зараз хочу і буду робити все, щоб добровільним порядком це питання улагодити. Тобто є як варіант зробити трошки, відійти від основної частини, проїжджої частини метрів на 10 вглиб до дитячого садочка, і ОСББ готові перебудувати за власний кошт і передати ці будівлі для цим фоповцям і так далі. Керівник ОСББ пропонує змістити вже існуючі павільйони приватних підприємців та всяко сприяти відновленню їх роботи. Однак самі власники малого бізнесу не згідні з такими змінами. Мовляв, зміна локації магазинів може призвести до втрати їх прибутку. Ми готували ескізний проєкт, як було домовлено на попередній нашій зустрічі. Я людині показував, але розумієте, є трішки конфлікт інтересів в тому плані, що люди там потратили певний матеріальний ресурс на вже діючі торгові павільйони, і зараз їм трохи, по-перше, матеріальні кошти треба тратити, щоб їх там чим можливо демонтувати, чи перенести. Це вже їхнє питання, що там вони будуть ними зробити. Ми зі своєї сторони пропонуємо їм, що на тій території, там де вони стоять, людина бачила, там є трішки межа, щоб звільнити проїзд перед нашим будинком. Намагались переконати підприємців можливістю розширити свою територію, адже більша площа павільйону дозволить збільшити асортимент товару, а отже отримувати кращий прибуток. Якщо вони передвинуть такі магазини, значить вони їх можуть розширити, скільки їм треба, і буде порядок. Метою зібрання було знайти компроміс в цьому спірному питанні, оскільки сторони конфлікту самостійно вже тривалий час не можуть знайти вихід із ситуації. Ми сьогодні послухали одну сторону, послухали другу сторону і прийняли рішення дати на 3 неділі їм трошки паузу, хай вони зустрінуться окремо, хай поспілкуються, і на вересень місяць ми підійдемо кінцево до вирішення цього питання. Отже, щоб уникнути подальшого оскарження рішення міської ради в суді та задовольнити вимоги фігуруючих осіб, без компромісу з обох сторін не обійтись. Наразі вирішення цього питання триває.